Вечір добрий, в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. З новим дахом – реконструкція школи. Готуй сани влітку – сезон консервації. Жити здорово – спорт як стиль життя. Знову на волі. Прокуратура вимагає взяти під варту винуватця смертельну ДТП на Перечинщині. Автопригода за участі колишнього голови Перечинської РДА трапилась рік тому. Чоловік, перебуваючи на підпитку, збив насмерть двох літніх жінок. Після численних судових засідань Віктор Олефір був визнаний винним у вчиненні смертельного ДТП та засуджений до 7 років позбавлення волі. Але наразі звільнений з-під варти до набрання вироком законної сили. Прокуратурою області винесено відповідне клопотання до Львівського апеляційного суду, яке наразі перебуває на розгляді. Інших офіційних відомостей про призначення розгляду у даній справі до прокуратури області не надходило. Про подальші результати розгляду даного клопотання прокуратура обіцяє повідомити пізніше. На Бергівщині 43-річний чоловік розбещував 6-річну дитину. Як розповідають в поліції Закарпаття, до правоохоронців звернулась бабуся дитини, яка розповіла, що 43-річний односелець вчинив розпусні дії стосовно її 6-річної онучки. Виїхавши на місце події, полісмени затримали підозрюваного жителя села Мужієво та доправили до відділку поліції. Наразі вирішується питання щодо обрання збочинцю запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. 43-річному педофілу загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. У госпіталізованих після весілля на Берегівщині понад 20 гостей діагностували сальмонельоз. До медзакладу пацієнти почали звертатися протягом 14 та 15 серпня. Усі вони напередодні були на весіллі, яке проходило у ресторані у селі Свобода. Загалом по медичну допомогу звернулось 35 пацієнтів, із них 9 діти. Один з пацієнтів відмовився від госпіталізації, а решта проходять стаціонарне лікування, повідомляють у Закарпатському обласному центрі здоров'я. Громади Закарпаття мають отримати більше 21 мільйона гривень субвенцій на соціально-економічний розвиток. Прем'єр-міністр України доручив Мінфіну пришвидшити спрямовувати кошти на місця. На засіданні уряду 14 серпня прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив Міністерству фінансів спрямувати громадам у серпні-вересні кошти субвенцій на соціально-економічний розвиток окремих територій, розподілені місцевим бюджетам. Згідно з цим дорученням, місцеві громади Закарпаття отримують 21 мільйон 705 тисяч 431 гривню. Найбільшу субвенцію отримає Рахівський район – 4 мільйони 825 тисяч 431 гривню, які мають бути використані на капітальні ремонти будівель Костелівського ДНЗ, Добриківської школи, будівлі Середньоводянської школи, капремонт вуличного освітлення у Лугах, Ясінях, Квасах та низки інших об'єктів. З повним переліком призначення субвенцій можна ознайомитись на офіційному сайті уряду. На Рахівщині готуються до початку нового навчального року. Так, у Великобичківській ЗОШ 1-3 ступенів номер 2 розпочали капітально відновлювати дах. Коли ж завершать ремонт і чи встигнуть до 1 вересня – у сюжеті далі. Директор навчального закладу каже, в останні ремонтні роботи тут проводили більше 40 років тому. Шифер, який був на цій школі, вже 35 років як не випускався взагалі. Він вже був такий дирявий. Навчальний процес значно ускладнювався через це, а дах школи конче потребував ремонту. За підтримки народного депутата України Василя Печовки, який домігся фінансування на цей об'єкт, відновити покрівлю таки вдасться і зробити це планують до 1 вересня. Ми плануємо завершити будівництво до початку навчального періоду, щоб не було ніякої небезпеки, що ми працюємо, діточки бігають. Матеріалів, кажуть, вистачає. Все попередньо сплатили, тому затримок не очікують. Матеріалів вистачає, бо перерахували аванс на закупівлю матеріалу, і ми то закупили все, щоб воно було, я попроплачував, щоб було безперебійне постачання. За словами директора школи, місцеві жителі теж радіють, тепер діти вчитимуться у безпечних умовах. Аналітики розповіли, на які квартири найбільший попит. Так, у липні найвищим попитом користувалися квартири у ціновому діапазоні до 30 тисяч доларів США з часткою запитів 69%. Про це свідчить інформація в аналітичному звіті «Адрес.UA». На другому місці було житло в діапазоні від 50 до 70 тисяч доларів США з часткою 17% від загальної кількості запитів. Попит на житло з ціною від 70 тисяч доларів США залишався низьким і склав 4% запитів до бази даних порталу. Попит на двокімнатні квартири у липні 2019 року було найвищим у порівнянні з іншими групами житла і склав 38%. 35% запитів користувачів були зосереджені в категорії однокімнатних квартир.
Трикімнатними квартирами у минулому місяці цікавилися 26% користувачів, які шукають нерухомість для купівлі. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ планує внести зміни до державних будівельних норм, якими пропонується проєктувати парки та сквери із зонуванням мережі Wi-Fi та оновленою навігацією. Про це повідомив заступник міністра регіонального розвитку Лев Парсхаладзе. Зокрема, за словами заступника міністра, розглядаються такі пропозиції проєктування. В достатній кількості лавочок у парках, із яких 50% із спинками для зручності людей з інвалідністю та інших маломобільних груп. Розміщення зонування парків та скверів у залежності від виду дозвілля та відвідувачів. Ігрова зона для дітей, зона для відпочинку дорослого населення, велосипедна зона, пішохідна та інші. Також можливість закладення в парках відповідних комунікацій для передбачення Wi-Fi. За словами Парсхаладзе, такі зміни сприятимуть появі сучасних та зручних зон відпочинку населення, як у Європі. Також хочемо, щоб в парках були сучасні вбиральні, питні фонтанчики, кнопки виклику поліції та сучасні урни і контейнери в достатній кількості, резюмував Парсхаладзе. Чеські рятувальники подарували закарпатським вогнеборцям плаваючі мотопомпи. На Закарпатті з кількаденним робочим візитом перебуває делегація пожежно-рятувальної служби Чеської Республіки на чолі з гетьманом краю Височини Єжи Біговником та генеральним директором пожежно-рятувальної служби. У рамках ділового партнерства іноземна делегація відвідала окремі місцеві пожежні команди. Так, для вогнеборців села Поляна Свалявського району та села Верхнє Водяне Рахівського району чеські колеги презентували плаваючі пожежні мотопомпи. За словами начальника управління ДСНС України у Закарпатській області, Закарпаття неодноразово потерпало від паводків, і саме подаровані сучасні агрегати значно підвищать оперативність надання допомоги населенню під час відкачки води з підтоплених дворогосподарств. На Свалящині прямо під час руху загорівся автомобіль. На місце виїхали вогнеборці, які побачили, що горить автівка марки «Део Лано» з 2007 року випуску. Власник автівки намагався власноруч загасити вогонь, і йому це практично вдалося. Однак пожежники допомогли загасити машину повністю. Загиблих та травмованих у цій пожежі немає. Двоє закарпатців на плечах спробували перенести до Угорщини майже 5 тисяч пачок цигарок. Як виявилось, двоє 19-річних жителів села Мочула Бериївського району спробували до сусідньої Угорщини перенести 4900 пачок цигарок. Прикордонники оперативно затримали контрабандистів. В підсумку на затриманих військовослужбовці склали протоколи про адмінправопорушення за незаконне перетинання або спроба перетинання державного кордону України. Також прикордонники вилучили контрабандні цигарки та передали їх співробітникам ДФС. Тривалий час сусіди по вулиці Миру 10 у Мукачеві не можуть поділити територію. Під час дощу у дворі утворюються величезні калюжі та навіть бігають щури. А все тому, що родини не можуть знайти компроміс. В ситуації розбирались мої колеги. От таким пам'ятають мукачевці Дуфурт по вулиці Миру 10. А от так виглядає він сьогодні. Пан Ігор, лікар-невролог, каже, пропрацював у цьому приміщенні 16 років. Нещодавно зробив ремонт за власний кошт, бо фасад виглядав не тільки неестетично, але вже й існувала небезпека для перехожих. На стінах будинку Миру 10 висіла штукатурка на цвяках, яка фактично могла впасти, ну і пошкодити, травмувати людину. Звертаючись в мерію, мені пояснили, що це не є комунальне майно, це майно спільне власників вбудованих приміщень. Тому має ремонтуватися за свій кошт. Спочатку я пробував домовитися з іншими власниками приміщення, нікому це нічого не потрібно, тому через 16 років роботи я прийняв рішення, що я зроблю це сам. Чоловік каже, на містобудівній раді йому затвердили проект фасаду. І він приступив до роботи. Та підтримки у всіх мешканців і підприємців цього двору він не знайшов. Але зіткнувся я з тим, що в дворі знаходиться пан Горват, який має магазин «Фрезер», і він має право руйнувати перекриття Дуфорта. Чому? Тому що до нього мають заїжджати вантажівки, які мають там купляти банки краски. І та вантажівка б'є по перекриттю, руйнує перекриття, і з часом це перекриття може завалитися, відповідно, тоді Дуфор прийдеться перекрити. Знак обмеження на в'їзді стоїть 3 метри, висота там 3,10, значить, відповідно, мені прийшлося поставити металевий швелір, щоб захистити це. На що теж була величезна кількість погроз, конфліктів.
Василь Горват і не приховує, що такий стан справ на той момент заважав йому вести свій бізнес. Так сталося, що 10 днів Дуфур був тупо закритий. Між цим тут живе, і він не міг зайти з машини. Розумієте, ну яка то людина може бути? Якщо б я, не дай Боже, в страшному сні щось мені, ну, маю, я би то вночі зробив. Є освітлення, правда? Ну зроби то вночі. Або порадься з людьми, каже, давайте ми один день закриємо Дуфур, щоб такі роботи, які вимушені, щоб там десь трошки по часу і так далі. Але людина тупо нагло 10 днів закрила Дуфорт, в якому люди працюють, роблять бізнес і так далі. Чоловік, в свою чергу, стверджує, він також хоче, аби у дворі був порядок. Каже, і сам неодноразово звертався у різні інстанції. Є куча звернень, подивіться, скільки бумаг, там більше сотня звернень на всі інстанції, і санітарні служби, і місто, і муніципальна міліція. Горват, ми тут співіснуємо десь років 20, більше як 20 років, і в нас з ним ніколи не було конфліктів. Завжди, якщо треба було щось вирішити у дворі, якісь питання там, ну, підсипати, каналізацію зробити, то ми все з ним це вирішували і дуже конкретно і дуже швидко це було вирішено. Для прикладу проробленої роботи у дворі Василь Горват називає каналізацію, яку провів за власний рахунок. Той колодець в той час ми привели в порядок, його підремонтували, тому що він був в такому поганому стані. Ми виклали його, помостили нормально і зробили нормальну каналізацію. Значить, водопровід, який я провів 120 метрів по цілому двору, той час я не робив колодязь і зразу поворотом віддав сусідці безкоштовно, розумієте, водопровід. Як зазначили у водоканалі, вони не мали займатися встановленням цієї каналізації, бо обслуговують тільки центральні вулиці. Зазначають, її чоловік зробив особисто для власних потреб. Дворові мережі водоканалу не обслуговують, тільки вуличні. Є. Частина двору Мира 8-10 виходить каналізація на вулицю Мира, частина виходила на вулицю Недицеї. Та незважаючи на те, що з каналізацією питання вирішили, води після дощу у дворі хоч відбавляй. У водоканалі кажуть, все через несправну ливневу систему. Одне питання, яке було висвітлено на технічній раді, що пан Горват робить каналізацію, Гайданич робить систему зливової каналізації, тобто ливневої каналізації, яка знаходиться там поблизу їхніх двох домоволодінь. При обстеженні цього виявилося, що деякі ливні приймачі, які мають стягувати воду, знаходяться за самовільною загорожею чи ще якоюсь загорожею, до якої немає доступу, і тому не можемо ні ми, ніхто почистити цю ливневу каналізацію. Ливнева система і справді знаходиться за парканом. Туди, кажуть сусіди, пан Василь їх не пускає. Через такий стан справ у місцевих підприємців виникали проблеми з веденням бізнесу. Постійні калюжі та щури у дворі. Власниця салону Рената вже неодноразово намагалася знайти компроміс із сусідом. Поговорити з ним, давайте зробимо, давайте допоможемо, може якось зробимо це все, зробимо територію, окультуримо, зробимо, може, якийсь дитячий майданчик, бо як він теж займається підприємницькою діяльністю, у нього тут і свій магазин, і до нього люди ходять. У нас є сусіди, зібралися, що ми хочемо зробити порядок в цьому дворі, привезти проїжджу частину, щоб можна було ходити, щоб лівновки працювали. Але нам наш сусід Василь Юрійович Горват своїм сином не дають. Тож питання, хто і що має робити в цьому дворі, поки залишається відкритим. Ну а те, що компроміс тут не завадить, залишається фактом. Уродженець Закарпаття увійшов до топ-50 найкращих вчителів України. Серед 50 фіналістів престижної премії Global Teacher Prize Ukraine можна побачити вчителя інформатики спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 129 з поглибленим вивченням англійської мови міста Київ. Олександр Думишинець, родом з Мукачева, він навчався у ЗОШ номер 11. Та доля закинула Олександра до Києва, де він здобув вищу освіту, став вчителем і вийшов до рейтингу топ-50 кращих вчителів. Сезон консервації у розпалі. Традиційно закарпатці на зиму роблять заготовки. Закривають у банки огірки, помідори, баклажани та інші овочі, а також варять варення або заморожують фрукти. Чому надають перевагу у шурці, дізнавалась Ірина Ковальчук.
Консервують чи ні, про уподобання ужгородців дізнавались на одному з продовольчих ринків міста. Консервую. Баклажанчики, помідори, огірки, кабачки. Ну що є? Цього року дивлюся, якраз навіть та зелень, укропчик 8-10 гривень. Сьогодні дуже дорого. Для нас, пенсіонерів, це дорого. Але треба, все рівно будемо закладувати, тому що зима довга. І краще своє мати, ніж бігти в магазин, той баночку купувати, то для сім'ї то мало. Да, обов'язково. Помідори, огурці, баклажану ікру. Ну, у нас є дача, щось було з дачі, щось я докупила. Вот. І так, якщо попадалось, наприклад, це не так, що я купила відро і закрутила. Вот попало мені по хорошій ціні, я там купила пару кілограм. Ні, не консервую, на жаль, тому що мені дешевше купити і зручніше, ніж консервувати багато. І не їдять у мене домашні консервовані овочі. Я не вважаю, що це дуже корисно для здоров'я, тому що там багато солі, і ми таке намагаємось не вживати. Що стосується фруктів, то тут теж думки ужгородських господинь розділились. Одні варять варення, інші заморожують фрукти, аргументи в кожного свої. Більше фруктів заморожую, ще трошечки заморожую таке, як там диньку, можна лопатки зварити, заморозити, далі тільки вже в супчик закидувати горошок і посольку. Швидше і місце економить, і час економить, не потрібно мити банки, не потрібно їх ніде складати. Все на місці, зручно в холодильнику стоїть. Варення, якщо є там із чого, із вишні, абрикоски, якщо є. З усього потрішки, небагато. Да, консервую, обов'язково. Ми так привикли в Закарпатті, то в великих містах не робляться, а ми там вже привикли. Так що я думаю, що це нам для сім'ї набагато краще і вигідніше. І фрукти не консервуємо, їмо свіжі по сезону, що є, то їмо. Продавці, в свою чергу, кажуть, цього року однозначно для консервації овочі та фрукти купують значно менше. Щось купівельна спроможність наших громадян бажала би бути кращою, на жаль. Слабенько. Ну, у нас взагалі слабенько брали. Я думаю, що йдуть усі там, де дешевше. У нас, базар, чесно кажучи, тут дорогий, бо я ходжу по різних ринках. Тому, йдуть де дешевше. Це й не дивно, ціни в розпал сезону, як то кажуть, кусаються. Огірки й помідори в середньому по 20 гривень за кілограм, набір трав для консервації, пучок 10 гривень, а ще спеції, оце то, що фрукти теж не дешеві, до прикладу, півлітра малини 25 гривень. А ще цукор близько 15 гривень за кілограм, тож варення чи сироп з неї вийде насправді золотим. Здоровий спосіб життя, звичка, стиль мислення чи модний тренд – це дуже обширне питання, але однією з найважливіших його складових є спорт. Чи займаються спортом в Закарпатті, з'ясовували наші журналісти. На жаль, здебільшого люди замислюються про покупку абонементу в спортзал чи фітнес-клуб тоді, коли це вже справді необхідно, коли треба вилікувати якусь болячку або ж є надмірна вага. Щодо вікової категорії спортивного активу, то сьогодні це люди середнього віку, як каже фітнес-тренер, особливою проблемою відсутності молоді є неспортивне виховання самого дитинства. У дітей повинен бути приклад, що з ранніх років мають закладатися норми харчової поведінки і любов до фізкультури. Здебільшого звертаються клієнти за 30, після 30 більше. Да, і всі, хто вже старше 30-40 років, всіх вже є якісь проблеми зі здоров'ям. Там грижі, там протрузії, там якісь артрози і так далі, і тому подібне. Йдучи в зал, потрібно мати конкретну мету – схуднення, підтримання ваги чи набір м'язевої маси. Відповідно до цього вже складається індивідуальна програма, якщо ви обрали для себе заняття з персональним тренером. Якщо ж метою є позбавлення від жиру, безпечною і надійною, для більшості людей буде втрата 1% від загальної ваги на тиждень. За місяць я вважаю, що кілограма 2-3. В тиждень добре скидувати без збою в організмі до кілограма в тиждень. До кілограма в тиждень. Там пів кілограма – це добре. Кілограм – це максимум. Більше не потрібно, бо буде стрес. Але 80% успіху навіть при фізичній активності залежить від збалансованого харчування. Обов'язково потрібно звертати увагу на співвідношення білків, жирів, вуглеводів та дотримуватись п'ятиразового режиму харчування. Прийомів їжі я поділяю на основні і перекуси. Да? 5-6 прийомів їжі в день – це норма. Можна більше, все залежить від того, яка ціль. Щодо цінової політики, то заняття у спортзалах не здешевле.
Чесно, трошки так, б'є по кишені, звичайно, це, але я вважаю, що краще зараз попіклуватися про своє здоров'я в молодому віці, ніж потім витрачати гроші на ліки, на лікарів, на операції різні і так далі. Але займатися спортом можна і безкоштовно. Здоровий спосіб життя вести можна, звичайно, навіть займаючись вдома. Ну, головне, як то кажуть, хотіти цього. Ну, якщо є бажання, то можна і вдома і накачатися, і бути здоровим. Кажуть, спорт як наркотик, один раз спробуєш і вже не можна зупинитись. То що ж означає спорт для тих людей, які перетворили його у стиль свого життя? Для мене це спосіб життя, можна сказати, бо в мене є кожен день спорт. Спорт для мене – це не лише можливість підтримувати своє тіло в хорошій фізичній формі, а це перш за все завдяки спорту покращується мій емоційний стан і взагалі моє самопочуття. В першу чергу спорт – це здоров'я, що є для мене головним, і самопочуття, тонус мого тіла. Спорт – це моє життя, моє все. Це було останнє повідомлення випуску, і вже в підсумковій програмі «7 днів» ви побачите. Децентралізація в дії, реформа на Закарпатті, потрібна вакцинація, готуємось до школи, обережно, аферисти, як вберегтись від злодіїв. Таким повідомленням завершуємо наш випуск. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.